Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу вас запросити на заняття з природи. Ой, погляньте, хто це до нас завітав у гості погрітися? Так, дітки, це пташки, які залишилися у нас зимувати. Взимку їм дуже тяжко, і вони з допомогою людей намагаються прожити, шукають собі їжу. А зараз давайте ми з вами познайомимося з цими пташками. Ось погляньте, це синичка. Вона велика трудівниця. Ще задовго до зимового голоду вона починає заготовляти собі їжу. Синичка завжди ховає свою їжу, але взимку їй не завжди вдається його знайти. Тому вона шукає їжу з-під снігу або харчується з годівнички. А ось погляньте, дітки, це снігурі. Вони завжди тримаються з грайками. І коли люті морози, вони сидять тихенько і зрідка виходять, щоб щось з'їсти, якусь ягідку або насінинку. А ось погляньте, дітки, який маленький, сіренький хлопчик маленький. Це наш горобчик, який живе у нас під стріхами. Горобчик завжди літає, шукає їжу. І за допомогою нас він теж харчується. А щоб похарчуватися, дітки, йому потрібно в годівничці знайти їжу. А ще, дітки, є така пташка, дятел, і за нею дуже чудово спостерігати. Дятел живе в лісі. Він як може відлітати в теплі краї, так він і живе у нас взимку. Живе дятел у дуплі, який сам собі видовбує. Дятел живиться насінням з ялинки і сосни. Хоч і маленький дятел, але він дуже щедрий. Він може поділитися взимку з іншими пернатими друзями. Малята, ми зараз з вами познайомилися з пташками, які залишилися у нас на зимівлю. І я хочу вас попросити, коли ви будете з батьками виходити на прогулянку, візьміть, мої хороші, їсти зерно, хлібчик, насіннячко і з батьками насипте в годівнички. Зробіть відео, фото і пришліть мені, будь ласка. А зараз ми з вами ще пограємося в таку гру, яка називається «Ласощі для пташок». Ось погляньте, насіння із соняшника. Соняшникове насіння. Насіння з гарбуза. Гарбузове насіння. Насіння з пшениці. Пшеничне насіння. Насіння із вівся. Вівсяне насіння. Так, молодці, мої хороші. Сьогодні ми на занятті з вами розглянули зерничко, познайомилися з пташками. Зараз я з вами буду прощатися. На все добре. До нових зустрічей. Пока.